під завод і асфальтовий завод. Щоб були враховані санітарні зони з предзаводу і асфальтного заводу, якщо вони в тій зоні будуть працювати. Що собою являють дитячі площадки, це питання. Дорогі так. Поверховість ще раз озвучити, потім обмежити, ну, якщо буде побудований, обмежити швидкість руху, тому що там не було цих атерів.